Вітаю вас, друзі. Як завжди у цей час ми з вами працюємо в прямому ефірі. Це вас хвилює. І сьогодні ми з вами будемо хвилюватись про те, як подолати депресію і стреси. Адже зараз триває листопад, сутінки року, так його називають. Бракує яскравих фарб, кольори в основному чорно-білі або сірі. Але сьогодні ми вирішили доповнити ці фарби такою яскравою людиною. Ви її добре знаєте. Це практичний психолог дитячого навчального закладу номер 128 «Сонечка» Олена Кітриш. Оленечка, доброго дня. Дуже рада вітати вас в нашій студії. Дякую. Тим більше, що ви така яскрава, така красива. Дякую. І така розумна людина, яка, незважаючи на свою красу, знає, як долати депресію. Адже сьогодні більшість людей нашого суспільства страждає, ну, друзі, я думаю, ви погодитесь з тим, що страждають. Ну, якщо не депресію, то поганим настроєм. Так? Ви згодні зі мною? Так, але це може впливати на здоров'я. Адже спочатку страждає душа, а потім починає страждати тіло. Цього робити не можна, друзі. А як залишатися здоровим і веселим, ви дізнаєтесь з вуст Олени. Оленечка, будь ласка, тож депресія. Зараз листопад, такий сірий місяць. Так. Можна так залишатися веселим? Бадьорою, звичайно, можна залишатися веселою. Яка б пора року не була, знаєте, як головне всього погода в домі, да? Який у нас буде внутрішній стан, яку ми погоду будемо відчувати. Ми можемо взимку відчувати літо, а влітку відчувати зиму. Тому що це залежить все в кожної людини індивідуально. Але є певні фактори, які впливають на кожну людину. Да, дійсно, почалась у нас осінь, листопад, казалось би, краса, листя жовте, да? Ну, зараз вже і немає жовтих листів. Так, але дощ, сльота, все це може впливати. Такі сірі сутенькі. Так, називається осінній сліп. Осінній сліп. А науковою мовою це фотозалежна депресія. Фотозалежна депресія. Я не чула про таку. Тому що літо вже позаду, далеко попереду. Зима ще далеко попереду. Так. Попереду у нас довгі місяці зими. І, звичайно, мало сонячного світла. Мало. Короткі дні, короткі, переведено час. Ми бачимо, що в 5 годин, вже о 5 годині у нас темно. І не вистачає, людина – це біологічна, в першу чергу, система. І у нас повинно все функціонувати гармонічно. І певні гормони також працюють, да, спрацьовують. Влітку одні, взимку інші. Коли менше у нас сонечка, а більше сутінок, довша ніч у нас, то менше виробляється такий гормон серотонин. Серотонін, да, називається це гормон щастя, гормон радості. Коли сонечко, влітку у нас його багато, тому і менше депресії. А взимку, що ми більше спимо, менше рухаємося, да? Не таке збалансоване харчування вітамінами, тому що ми не можемо запастися вітамінами прям про запас на цілу зиму. Все змінюється. Ми бачимо, що природа вона реагує на зміну, на кожну зміну пори року. Опадає листя, да? Падає сніг. Так само і людина. Так само людина, як ми сказали, вона є вже біологічною істотою. Вона також змінюється, уповільнюється її рух, уповільнюються її емоції. Вона більше стає загальмованою. Да, у неї більше пригнічений настрій. Може з'явитися плаксивість, якесь небажання щось виконувати, швидко втомлюється. Отакі фактори депресії. Але є люди, які депресії не страждають. Є такі? Є, так, звичайно. Глядачі, серед вас є такі, які не страждають депресією? Їх лише 20%. Да, дуже мало, але є. Да. А 80% людей, на жаль, страждають депресією. Незалежно від погоди, від пори року. Да, є і
осіння, і весною також є депресія. Казалось би, все розквітає, да? Але у людини може також з'явитися депресія. Тим паче, чому осіння така явна, да? В усіх на вустах, тому що ще кінець року, людина підбиває якісь підсумки. Що я зробила, а що я не зробила, яка я мама, який я тато, чого я досягла. От якісь робить висновки, якийсь робить аналіз. І це також з психологічної точки зору. Це ми проговорили з фізіологічної точки зору. У нас гормональні зміни, да? Менше серотоніну, а більше меланіну виробляється. А з психологічної точки зору ми аналізуємо свій рік. Він підходить до завершення. І якщо вдало пройшов, звичайно, у людей більше позитивних емоцій. Але зациклюватися не можна. Знаєте, погода повинна бути в душі, в серці. Ну, як американці, ми знаємо, як американці, вони йдуть до психоаналітика, лягають на кушетку, розповідають про свої біди, виходять звідти і починають що? Будувати свою американську мрію. Звичайно, ми дозволити цього собі не можемо. Ну, такий метод... І зараз є вже такі випадки, коли можуть йти до психоаналітика. Але дуже мало людей, які можуть собі дозволити піти до психоаналітика. Відкрити свою душу незнайомої людині. Так, більше це вдома, на кухні, да, з сусідкою, з подругою. Такий чудовий винахід Дмитра Менделєєва. Ми всі знаємо, як горілка, але він користі не приносить, можу сказати зразу. Потрібно боротися з депресією іншими методами. Що ще впливає на депресію – це стреси. Тому що ми живемо в такому світі, де швидко все змінюється. Напружене життя. Напружене дуже. Життя, так. Угу. Да. Якщо раніше, тисячі років назад, тому ми, що, нам загрожувало... ікло тварини, да, спис ворога, холод, голод, то зараз нам загрожують що? Емоції, думки, стреси. І людина поринула з ними в головою, прямо з головою в ці емоції, в ці стреси. Але соціум наклав певний відбиток. Ми повинні бути стримані. Ми повинні бути які вічливі, да? Ми не повинні показувати свою агресію. А емоції були, є і будуть. Їх вони ніде не діваються. Угу. Да. Ми залишаємося на фізіологічному рівні той же первісною людиною, з якої, коли стрес, то у нас що, на фізіологічному рівні також гормональні зміни, адреналін, сильний адреналін, тому що в кору головного мозку поступає почуття небезпеки, передається в щитовидну залозу, а щитовидна залоза передає гормон адреналін. У нас що? Прискорюється дихання, у нас прискорюється пульс, у нас починаються психосоматичні, да, зміни. Тому що стрес, він дає певну реакцію. Так як ми сказали, емоції були, є і будуть, вони нікуди не діваються, нікуди не зникають, вони що? Вони вирують в організмі. Стрес – це наслідок депресії, Олена? Стрес – це не наслідок депресії, це один із факторів, ага, який може привести. Да, угу. Один із факторів, якщо є хронічний стрес, знаєте, є межа дозволеного, поріг чутливості. Угу. От якщо людина перейшла цей поріг чутливості, взагалі без стресу ми жити не можемо. Ганс Сельє, він досліджував стрес і говорив, стресу немає тільки в мертвого. Стрес є у кожного, ми живемо в стресовому світі, тому головне не переходити межу дозволеного, поріг чутливості. Ну, знати хоча б, коли ти дійшов до цього порогу дозволеного. Так, коли дійшов, коли вже ти, такі порушення йдуть соматичні, як порушення сну, порушення апетиту, людина стає імпульсивною, агресивною, втомленою, виснаженою. Може бути апетит або підвищуватися, або зовсім зникати. На такі симптоми потрібно звернути увагу і не доводити себе до фази виснаження. Особливо страждають люди, які працюють в системі людина-людина. От
і журналісти, педагоги, лікарі, коли приходиться спілкуватися, от люди, які працюють, да, людина-машина, вони менше схильні до емоційного виснаження, а люди, які працюють з людиною, вони більш схильні до виснаження. І були... Ну, дійсно, людина-машина, що не та, хрясь кулаком по машині, і вже і випліснув цей Андрій Далін. Да. А з людиною потрібно бути стриманим, потрібно вести себе. І емоції є, були і будуть, і вони вирують в організмі, вони не, куди не діваються, вони що? Страждає, починається що? Психосоматика. Людина запрограмована так, щоб рухатися. Взагалі людина – це невід'ємна частина природи. О, як ми раніше жили в печерах, да? Добували тяжким трудом їжу собі, да? А зараз життя полегшилося б, казалося, легко жити. У нас. Але вийшли інші вороги. Але вийшли інші вороги, тому що комп'ютер, знову ж таки, телебачення. Які мало. Приховують таку небезпеку. Небезпеку, так, багатоповерхові будинки. Ми стали відірвані від землі, ми не відчуваємо ту енергію землі. Багато інформаційного перевантаження, тому що зараз дуже ми бачимо, що інформація кругом і на телебачення, і радіо. Ми просто живемо поглинені в цьому інформаційному просторі, і який теж впливає на нашу центральну нервову систему. І, до речі, ця інформація в основному негативна. Так, вона може бути негативна, агресивна. Людина близько сприймає до серця. Плюс, знову, як ми говорили, соціально-економічний устрій в країні, політичні, економічні катаклізми, все це також впливає на психіку людини. Все це приводить, звичайно, не до радощів, не до веселощів, а до такого пригніченого, депресивного стану. Але ж неможливо жити без радості. Друзі, неможливо жити без радості. До речі, я ще хотіла сказати, що взагалі депресія – це, як лікарі говорять, це медичне захворювання. Якщо в нас є такі симптоми, і як порушення сну, порушення апетиту, але вони швидкоплинні, то це фактори стресу. Да? У нас був затяжний стрес, і ми якийсь час людині потрібно побути в тиші. Да? Стрес виконав свою дію, людина виснажилась, вона втомилася, і просто потрібно відпочити. Потім вона відпочила і вже прийшла в себе. Да, побути просто в тиші, полежати, поміркувати, подумати. Людина не робот, вона... що є і негативні, і позитивні емоції, вона може виснажуватись. Але якщо депресія затягується, якщо вже вона місяць, два, три і півроку, то, звичайно, потрібно звернутися до лікарів. Звичайно, потрібно продіагностуватися, і вже лікарі будуть визначати, що робити далі зараз. Новий час, нові ліки, все це лікується. Тобто душевна хвороба може призвести до тяжкої фізичної хвороби, Олена? Психосоматичної, да. Стрес, він переходить психосоматично. Якщо людина не може розібратися, вона не може вийти зі стресового стану, можуть бути такі наслідки. Знаєте, Сократ сказав, болить душа, а страждає тіло. І починаються такі психосоматичні розлади, наприклад, підвищення кров'яного тиску, гіпертонія. Да? Це люди, які дуже відповідальні з психологічної точки зору, які сильно близько беруть усе до серця. Потім хвороби серця. Також люди близько все сприймають до серця. Розумієте, вони знаходяться постійно в такому напруженому стані. Потім виразкова хвороба – це також психосоматичне захворювання. Це люди, які потерпають від якогось агресивного впливу. Потім дихальна система. Тому що коли ми в радісному стані – оптимістичному, да, у нас ніби виросли крила, то що, у нас і дихання глибоке. А коли ми чогось боїмося, коли ми напружені, коли стрес, Гансель Є, він сказав, що це нижча якість енергії, це негативна енергія. І, звичайно, ми що? Ми зіщулюємося, да? Ми хочемо казатись меншими, ми більш сутулимося, коли ми в негативному стані. І дихання, яке воно?
тоді. Воно прериви. Да, воно поверхове і починається у бронхіальні астми, різні захворювання. Імунітет слабне у людини. Тобто, Оленочка, кожен орган в нашому організмі, він страждає від якогось вида стресу, наприклад, агресія, страждає, що серце, так? Так, гіпертонія може бути, і серце, і дихальна система. Заздрість, ще якийсь там орган буде страждати. Всі негативні емоції, образа, злість, ненависть, критика других – це все негативні емоції, знаєте, негативні думки. Повинно бути позитивне мислення. От часто ми так собі, себе накручуємо самі, да? Ще нічого не трапилося, але ми вже себе так накрутили, а мозок наш реагує – як на справжню ситуацію, як на реальність. І викидає оці гормони в тіло. Де ще певної ситуації немає, а вже людина себе накрутила, вже вона в неї негативне. Тобто ще нічого не трапилось. Але фізіологічна реакція вже пішла. Знаєте, відома притча про двох мандрівників, які йшли пустелею і захотіли пити води. І дійшли вони до поселення і винесли їм по пів скляночки води. Один зрадів, а другий обурився, тому що тільки пів склянки води. І розумієте, ось дві реакції. Да? Один зрадів, що їсть пів скляночки, хоч пів скляночки води, але він поп'є. А інший обурився, в нього виникли негативні емоції, і це вже пішов, да? Певний гормон, певний стрес. Знаєте, як дивились двоє в одне вікно. Один побачив одне багно, а інші листя дощем умите, блакитне небо і перші квіти. Другий побачив весна давно, дивились двоє в одне вікно. Можна дивитися в одне вікно, а побачити щось позитивне, да? А можна побачити щось негативне. Тому, шановні телеглядачі, шукайте радість в собі. Якщо хочете бути щасливими, будьте прямо зараз. От були такі експериментальні дослідження, і самі щасливі люди на планеті живуть в Бангладеші. Да. Казалось би, бідна країна. Я да? думала, в Швейцарії Ні. десь. В Бангладеші, американські були дослідження, і саме в Бангладеші на першому місці люди по рівню щастя. Америка на 46-му місці. Ми на якому, я вже не буду говорити. Ми будемо рахувати. Да, щоб да, ми... да. Дивіться, щастя, воно не залежить від матеріальних благ. Ну, дійсно, не залежить. Не залежить. От бідна країна, казалось би, вони живуть у якихось там хижинах. А чому вони такі щасливі? Але вони духовно багаті. Mm. Вони духовно багаті. А чим? Чим вони багаті? Дивіться, в них медитація. От Будда, да? Звідти. От Будда жив у дуже багатій сім'ї. Але коли він досягнув 30-річного віку, йому ця розкіш надоїла. Вона вже його так приситила, що йому чогось захотілося подивитися, як люди живуть. Да? І він вийшов, перше, що він побачив, це бідного, який просив милостиню. Потім побачив похоронну церемонію. І він сказав, світ – це страждання. Світ – це страждання. І почав нести людям духовні цінності, підіймати їх. Да? От зараз Будда, там якби їхній кумир. Тому що не тільки матеріальні блага роблять людину щасливою. А ми дуже часто зациклюємося на якихось потребах, звичайно, і страждаємо. На потребі того. Сьогодення. Але сьогодення пройде, а життя продовжується. Так, да, да. Тому потрібно шукати радість в собі. Кожного дня. Яка б не була пора року, чи то зима, чи то літо, чи то весна, чи то осінь, у природі нет плохої погоди, да? Кожна погода – благодать. Олена, говорять, що, по-перше, треба, щоб депресія не продовжувалася, треба зазирнути в себе. Так. Але сьогодні ми цього не робимо, ми звинувачуємо один одного. Так, друзі? Хтось винуватий в тому, що ми так живемо.
Але ну хто винуватий? Ніхто не винуватий. Ніхто. Повинен кожен дивитися в себе. Да? І от, як я вже говорила, сім'я – це маленький всесвіт. І керувати своєю сім'єю. Як можна вийти з депресії? Можна поїхати в ліс. Це може кожен собі дозволити. Можна піти в парк, да? І погратися з дитиною, побути зі своєю сім'єю. Можна зробити масаж. Один одному. Можна включити аромалампу, да, от масло лаванди. Дуже заспокоює центральну нервову систему. Ми забули про спорт. Ми сидимо за комп'ютерами, да, у нас гіподинамія, ми мало рухаємося, ще й осінь. Ми забули, що потрібно займатися спортом. Є басейни, є плавання. І підіймати це здоровий... Хоча б бігати зранку, да, здоровий образ життя. Ми зранку встали, п'ємо кофе. Навіщо можна зробити зарядку, зробити фізкультфилинку, порухатися, і ми отримуємо той заряд бадьорості. Тому фізичні навантаження – це ще заложені у нас від наших предків. Наше тіло запрограмоване добувати хліб тяжкою працею, а не легкою. Тому не бійтеся перевантажувати своє тіло, займайтеся спортом, робіть масаж один одному, обіймайте один одного. Людині, дитині кожного дня потрібно 4 обійми. 4. Це просто, щоб бути здоровою. А 12, від 8 до 12 обіймів – це щоб бути щасливою. Тому можна, знаєте, як говорять, сімейне щастя від чого залежить? Від того, коли, щоб жінка могла зладити конфлікти, да? А чоловік міг підійти і в тяжку хвилину обійняти жінку. Просто підійти і обійняти. А ми що? Ми починаємо конфліктувати, сперечатися. От такі прості рекомендації. Просто чоловіки, будь ласка, підходьте до своїх жінок, обіймайте, любіть їх. А жінки, будьте мудрими, будьте розумними, згладжуйте конфлікти. І стреси, вони самі собою пройдуть. Більше посміхайтеся. Чим більше будете посміхатися, тим більше буде вироблятися гормон ендорфін, гормон щастя. Це такий легкодоступний спосіб. Дивіться більше гумористичні передачі. Не треба дивитися новини на ніч, тому що вони що, також напружують, збуджують центральну нервову систему. Краще посміятися, поспілкуватися. Взагалі рекомендується перед сном 90 хвилин ходити шагом, спокійним шагом на вулиці, перед самим сном. Да, от спокійним шагом вийти 90 хвилиночок походити, подихати свіжим повітрям, і кислородом насичується організм, кровообіг покращується, і людина буде краще засипати. Чим вона надивиться різних передач, буде лежати нерухома, а потім що? Тіло, якби... Потім їй захочеться їсти. Їсти. Дуже часто стрес заїдають жінки, і це також не вихід із ситуації, тому що не вистачає позитивних емоцій. Позитивні емоції потрібно хвалити один одного, не бути скупими на слова. Знаєте, як Пушкін говорить? Ой так Пушкін. Напише якийсь вірш, і що? І він говорить, ой так Пушкін, хвалити себе, любити себе, приймати себе таким, який ти є. Дуже багато людей, ми виросли в тому світі, да, в радянські часи, коли нас вчили любити іншого, да, давати більший кусок пирога іншому, а свої якості принижувати. І багато виросло наше покоління з заниженою самооцінкою. Жінки мало люблять себе, не приймають себе. І це один із факторів стресу, один із факторів депресії. Тому, любі мої жінки, любіть себе, балуйте себе. Хоч іноді ходіть до перукарні. Купіть якусь шоколадку іноді, тому що ми знаємо, зайві кілограми, вони можуть з'явитися, і це нас може також засмучуватися. Чорний шоколад, він має також гормон еліксір радості. Да. Їжте банани, вони знаходяться, також природні елементи, от заспокійливі, він знаходяться в бананах, в насінні, в сої, в кукурузі, от такі гречки, от, ось більше їсти фруктів, овочів. На стіл можна
поставити вазу з чудовими, з апельсинами, да? Щоб щось було яскраве. Яскравих кольорів не вистачає. Не і це веде нас до депресії. Знаєте, Ліна Костенко сказала, і все на світі можна пережити. І кожний досвід – це і все на світі можна пережити. І кожний досвід – це, по суті, жарт. А треба жити, треба далі жити. Це зветься витримка, досвід і гарт. Все потрібно пережити, все переживається, все пройде, все буде добре. Вірити, все буде тільки добре. Позитивно. Спасибі, Олена. Друзі, сьогодні з вами ділилась своїми порадами практичний психолог дитячого навчального закладу номер 128 «Сонечка» Олена Кітриш. І я сподіваюся, що ви взяли до уваги її поради і пам'ятаєте, що світ такий, яким ти його бачиш. Тому не хвилюйтесь, все буде добре. На все добре.